Масштабний флешмоб, десятки зіркових артистів під одним дахом, і все це заради підтримки дітей, які борються з важкими захворюваннями. Усі гості могли донатити на подарунки дітям до зимових свят, і це не іграшки чи гаджети. Комусь потрібні дорогі ліки, комусь коштовна операція. Репортаж Валерії Глущенко. Благодійний концерт із десятками зіркових гостей до Дня Святого Миколая проходить у приміщенні одного з найбільших торговельних центрів столиці. Головна мета акції – під подушкою підтримати дітей, що борються з онкологічними захворюваннями. Єва рік тому перемогла рак третьої стадії. 30 блоків хіміотерапії, десятки процедур. Під час лікування навіть деякі медики опустили руки. Але мама вирішила битися до кінця. У мене було багато моментів, коли я там валялася, мене вже лікарі відкачували. І тоді я тільки зрозуміла, наскільки цінне життя в нас і що воно одне. Єва з власного досвіду розуміє, підтримка для хворих надзвичайно важлива. На благодійному концерті дівчина задля того, щоб кожному, хто так само, як і вона колись, нині бореться за життя, сказати, здаватися не варто. Весь час потрібні ліки, а вони дуже дорого коштують. Не всі люди можуть оплатити цю хімію. За кордоном, за хімію, яку пропонують дітям, дуже багато хочуть. А в Україну цю хімію ж складно діставати. Благодійники, які опікуються хворими дітьми, наголошують, у середньому 3 родини щодня дізнаються про онкологію їхньої дитини. І найчастіше у боротьбі з хворобою потрібні величезні гроші. Будь-хто може зробити особливий дарунок на здоров'я для українських дітей, які зараз лікуються від раку. Це і спеціальні ліки, і оплата операції, витратні матеріали, переливання крові. Я вітаю всіх, хто стоїть тут. Я неймовірно щаслива, що нам все ж таки вдалося реалізувати цей проєкт під подушкою. Проведення благодійної акції ініціювала блогерка Даша Квіткова. Каже, навіть у умовах війни ми не маємо забувати про тих, у кого свій особистий фронт і свій особистий ворог в організмі. Ці діти просто торкнулися мого серця, напевно, тому що я мама, я знаю, як це. І коли я приїздила навіть до них в Охмадит, були мами, які слідкують за мною, які знайомили мене зі своїми дітками. І це торкається до глибини душі. Ти просто не можеш не допомогти їм, бо ти бачиш, що ти десь їх маленька надія. На цих кадрах співачка Марта Лепчей зі сцени виконує пісню з мотивуючою назвою «Воля в кулак». Просто під час композиції проходить масштабний флешмоб із небаченою кількістю учасників. Наймасовіший флешмоб. Участь брали 386 учасників. Тут організатори для підрахунку вибрали віддільне приміщення. Ми рахуємо зазвичай за 30 хвилин. Тут у нас ушло всього 2 хвилини. Це дуже показова історія для того, аби в такий складний час війни привернути увагу до того, що боротьба триває не лише на фронті, а триває і в дітей, яким необхідне лікування і щоденне забезпечення ліками. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».